прийшов у дворик цілий. Ось тут було злетіли бджоли, я його чистив і заклав середину довж. Ось таку, ось такий брусок. Ось ось він. Він товстий, він десь 10-12 см товщиною. І сам він звідти вилізти не міг. Це вже лазила якась куниця, підчищала 100%. Дятел теж витягнути не може, а от куниця. Куниця могла вилізти. Там багато ще всередині залишків сот лишилось. Так вона десь... Там всередині не видно. А так вона витягнула. Я клав всередину. І десь за цю дощечку позакочувався воск, і от вона його відвинула. Вона теж сильна. І от така штука. Куниця десь ходила сюди. А той вулик, той з бджолою, бджоли й живі. Дятел уже не прилітає вже. Вже потепліло, йому корма легше достати. Дятел уже не тривожить. Той місяць тривожив. Отаке. От так, от такий тут точок. Лисяча гора. А це борсук або лисиця. Порили. Ось тут, тут багато нір. Отак. Зараз може покажу. Страшновато, звісно, сюди лізти. Свіжа нора, а там свіжа порила. Піду звідси, щоб, не дай Бог, може, яка приболівша. Ось так, така місцина, такі вулики.